походжає з стометрівкою та відпускає у бік перехожих солоні жарти. Колоритний та говіркий жебрак уже давно став живою легендою міста, а його пані «Дайте пару копійок» чи ненародною приповідкою. Цього дивака знає пів Прикарпаття. Принаймні ті, хто хоча б раз гуляв серед містям у погожу днину. Адже лише однієї зустрічі на стометрівці цілком достатньо, аби згодом переконувати усіх довкола. Пан на прізвисько «Дай пару копійок» – справдешній станиславівський феномен. Наперчені жарти та солоні компліменти теж не ображаються. Навпаки, без колоритних шпичок цього безпосереднього чолов'яги вулицю Незалежності уже й не уявляють. Я звична, мама, а день. Яким мадя вже сіпарує. Він постійно тут, коли я ходжу, він постійно тут. Я його ще не бачив, аби він тут не був. Він постійно тут є. Добре слово скаже не раз, тільки що комплімент заробили ми. Символом стометрівки, так, можна, думаю. А чому? Ну так, тому що з ними пов'язана ця вся стометрівка. Коли приходить тепло, він зразу появляється тут. Та що він за один і звідкиля взагалі взявся, достеменно нікому не відомо. Усі вигадують, кому як до вподоби. Подейкують, що у вільний від роботи час пан «Дай пару копійок» годинами вичитує щось у видавничих раритетах місцевих бібліотек. Розповідали мені про нього завідувач, ну, працівник бібліотеки нашої, що він досить часто з'являється в бібліотеці, бере книжки, по історії читає, а ще йому дуже подобаються альбоми про різні види рибок акваріумних, і він може годинами їх роздивлятися, там перегортати сторінки, так що має він потяг до прикрас. Натомість краєзнавці щедро розповідають про іншого, не менш екстравагантного прохача. Майже сотню років тому його теж можна було побачити на вулиці Сапіжинській. Так тоді називалася стометрівка. І звали дивного жебрака Бонг. Просив милостину, жебракував, але він був такий досить дотепний, якісь там віршики, куплети співав. Ну, наприклад, там пан носить крават червоний, бо шукає собі жони, або та пані з Коломиї, бо носом риє. Ну, коли йому давали гроші, він не якось дякував, коли не давали, щось так огризався, якось там міг так навіть образити людину. І взагалі диваків, як невід'ємної частини будь-якого міста, у міжвоєнному Станиславові не бракувало. Чого варта хоча б пані Капітанова, жіночка, що нагадувала велетенську кулю, бо за будь-якої погоди була зодягнена у неймовірну кількість одягу. Та найбільше вражає уяву ексцентричний професор. Чолов'яга, який постійно возив із собою скриню на коліщатках і твердив, там дуже цінний винахід, якого, однак, ніхто й ніколи не мав нагоди побачити. Ці люди-легенди й досі живуть у спогадах сучасників. А от знаменитість сьогодення, пан «Дай пару копійок», ще й віртуально оселився у соцмережі. Там палкі прихильники самобутньої творчості чоловіка створили жартівникові окрему сторінку. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.